5 листопада – День працівника соціальної сфери України. З цього приводу у сесійній залі Дніпровської міськради нагородили найкращих соцробітників міста, вручили грамоти та квіти. Відділу прийняття рішень про надання всіх видів соціальних допомог управління праці. Ірина вже 13 років працює у соціальній сфері. Це її перше і єдине робоче місце. Каже, не хоче змінювати свій вибір, адже допомагати тим, хто не може подбати про себе і чути «дякую» – найвища для неї нагорода. Я люблю свою роботу, несмотря на те, що бувають іноді ситуації різні, і люди різні. Ця робота з людьми, вона завжди дуже, специфическая, она и трудная, но она очень важная. В наше время социальная защита очень важна. Человеку всегда важно знать, что о нем кто-то думает, кто-то ему может помочь, куда-то он может обратиться. И обязательно он знает о том, что он может получить помощь. Міська влада за останній рік запровадила низку програм соціального захисту мешканців Дніпра. На їх реалізацію з бюджету міста було виділено більше як 107 мільйонів гривень. Всі ці люди, які сьогодні тут присутствують на цьому мероприятии, вони допомагають і забезпечують допомогу. У нас в місті проживає більше 200 тисяч людей, які відносяться до різним категоріям соціально незахищених людей. Пользуясь случаем, я, конечно же, хочу пожелать в первую очередь всем нам терпения, всем нам крепкого здоровья, профессиональных побед. Після офіційної частини винуватцям свята влаштували концерт. Танцювати біля неба, надію нести. Аліна Мирко, Олександр Оленіченко. Про Дніпро сьогодні.